13 листопада в Бориспільській центральній аптеці номер 24 був проведений інформативно-діагностичний захід, приурочений до Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом. Метою його було підвищити обізнаність симптоматики для ранньої діагностики цієї хвороби та боротьби з нею, а також інформативна підтримка тих, хто вже хворий на цукровий діабет. Ми хочемо показати людям, як правильно жити з хворобою цукровий діабет, а також підвищити обізнаність на симптоматику цього захворювання для ранньої діагностики. На заході були присутні не лише лікарі, медсестри та фармакологи, а й вчені, що займаються дослідженням цієї, на жаль, дуже поширеної хвороби. Серед них – доктор медичних наук, професор Олександр Толстонов. Аптеці повинен бути і є на сьогоднішній день той виробничий цикл, який дозволяє нашим фахівцям не просто теоретично, а на практичній основі це все побачити. Фахівці наголошують, що Бориспільська центральна аптека – єдина в Київській області, яка займається виготовленням фармацевтичних препаратів за всіма стандартами та ліцензіями. І це дає можливість придбати ліки за індивідуальним рецептом, враховуючи вік та вагу пацієнта. Ті послуги, які надає сьогодні аптека, не надає жодна аптека комерційна, жодна. Ну, наприклад, виготовлення тих же самих ліків. В Борисполі та районі також діє благодійний фонд «Діабетик», який займається не лише практичним оснащенням та допомогою хворим, а й теоретичними лекціями для покращення повсякденного життя хворих на діабет. Дякуючи нашому міському голові, нам виділено учбовий клас за адресою Київський шлях 27, в якому ми проводимо лекції, в якому ми проводимо школу діабету, запрошуємо для цього фахівців із Києва. Проводимо лекції на різні теми, це і харчування при цукровому діабеті, фізичне навантаження, діабетична стопа і багато інших питань. Основною практичною складовою заходу стало безкоштовне вимірювання цукру в крові, ваги тіла і тиску всім бажаючим. Тих, хто вже має цю недугу, консультували спеціалісти, як користуватися пристроєм для вимірювання рівня цукру та повноцінно жити із діабетом. По обіді фахівці перемістилися до Бориспільської центральної районної лікарні, де продовжили конференцію. Валентина Ластовка, Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини телеканал Бориспіль.